Нещодавно уряд України озвучив, здавалося б, сенсаційну заяву. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман пообіцяв українцям з 1 січня 2017 року мінімальну заробітну плату в розмірі 3200 гривень. Здавалося б, для простих українців це зміни на краще. Однак громадяни побоюються, що це призведе до інфляції, а значить і до суттєвого підвищення цін. Питання в проведенні адекватної економічної політики, яка піднімає рівень життя. Рівень життя пов'язаний, в першу чергу, із ефективністю використання бюджетних коштів, які йдуть, приміром, на ремонти доріг, на фінансування тих чи інших закладів освіти, культури, на видатки на зовнішньополітичну сферу. Однак є оптимісти, які подібні заяви уряду сприймають позитивно. Я думаю, якщо державні мужі про це розповідають, то я думаю, що це буде. Так, я вірю в це і не маю надію на це, тому що це би було до речі. Ціни піднімаються і без цієї надбавки до зарплати. Тобто ми бачимо кожного місяця, що воно щось дорожче. Того, якщо нам піднімуть зарплату, в будь-якому випадку це буде позитивно, я так думаю. Раніше в проект держбюджету на 2017 рік передбачалося внести мінімальну заробітну плату в розмірі 1600 гривень. Однак, як запевнив прем'єр-міністр, уряду вдалося знайти можливості збільшити її вдвічі.